Не дике поле, а місце, де перетиналися і розвивалися культури. Так характеризують Запорізьку область нові знахідки з дна обмілілого Каховського водосховища, які презентували в музеї «Місто за порогами», говорить виконувачка обов'язків завідувачки відділу реставрації Національного заповідника Хортиця Поліна Петрашина. Вік представлених експонатів може сягати 3000 років. За товщиною одинця ми можемо сказати, що це була дуже масивна посудина. Тут збереглися відбитки тканини. Про що це каже? По-перше, що це ліпне денце і взагалі сам виріб гончар в добу бронзи робив на шматку тканини для зручності, тобто технологія. І по-друге, ми передбачаємо, що в них був ткацький станок, виробництво тканини, і саме з тканини такої фактури робили вони собі одяг. Це дуже рідкісна знахідка. Серед артефактів – вироби від бронзової доби до нового часу. Зокрема, залишки давньогрецького посуду, а також пляшок, які є доказами того, що козаки на цих землях пили шампанське, каже реставратор Національного заповідника Хортиця Андрій Денисенко. Це днище від пляшки. Гутне скло, досить товсте, ми бачимо, в таких посудах зберігали алкоголь, олію, різні рідини, напої. Це класичне козацтво 18 століття. У козаків він був налагоджений досить потужно, імпорт привозили. Для нас це зараз дивно виглядає, а на той час французьке різне вино, як і наші вітчизняні, так і французьке. Все це доставляли сюди ось в таких от скляних пляшках, закорковані ще там у Парижі десь, у Європі. Знахідки, що виявили на берегах Дніпра та Каховського водосховища після того, як військові РФ підірвали греблю, свідчать про багатство культур і народів, що перетинались на території сучасного Запорізького краю. А також руйнують популярний міф, говорить завідувач відділу науково-просвітницької роботи заповідника Хортиця В'ячеслав Саричев. Дике поле, такі ярлики навішувалися, коридор міграції різних народів, і цивілізаційна функція тут відводилась лише Російській імперії, коли сюди прийшла там у 18 столітті, і все впорядкувала. Ті знахідки, які ми зараз експонуємо, вони показують те, що на цій території, починаючи, знову ж таки, з доби бронзи і до нового часу, перебувала велика кількість населення і різного населення, тому ці території, вони були привабливими для людей і не були диким полем. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.